81 рік вже пройшов, 22 червня. В 1941 році Друга світова війна прийшла на територію тоді ще радянської України. Ми всі, сучасники, люди, які живуть у 21 сторіччі, більшість, принаймні, вважала, що термінологія, яку принесла та війна, та жахіття, вона залишиться для підручників історії. Історії України, світової історії. Ми не могли уявити. Так, ми робили погляд, що дійсно ми через наших рідних, прадідів, дідів переживали все це, але ми не могли уявити навіть, що це саме так гірко, страшно і жахливо. Ми ніколи не могли уявити собі, що по-справжньому означають такі слова, як окупація, евакуація, бомбардування, розмінування, полонені. Дуже багато термінів, які ми вивчали лише теоретично, з розказів своїх родичів, які приймали безпосередню участь в тому, що відбувалося на початку і всередині 40-х, і на нашій території, і на інших територіях, і Радянського Союзу, потім Європу, яку звільняли. Могли б ми собі уявити, що в 21 сторіччі, в 22 році, ми теж будемо спостерігати, як евакуюють дітей, взагалі мирних громадян, як беруть в полон наших бійців також, про це ми повинні говорити. Як ми шукаємо укриття, бомбосховища. Сьогодні ми говоримо про це і обов'язково порівнюємо з тією ситуацією, яка відбувалася тоді, в 40-ві. І неможливо порівняти. Так, на нас, на Україну знову напали. Дуже багато сказано, що важко повірити в те, хто саме напав, але це вже факт. Це вже ми сприймаємо, як є. Але чому, точніше, зараз ця війна вчить нас? Яка ця війна? Чи більш відкрита ця війна? Можливо, так. Так, ми, журналісти, не всюди отримуємо дозвіл показувати, знімати, але відповідальні органи, оперативне командування, пресофіцери – наприкінці дня дають нам всю інформацію. Як це було в 40-ві? Дуже багато того, що відбувалось, ми дізнавалися вже потім. Дійсно, ви будете праві, якщо скажете, що все ж таки технологічний прогрес крокує далі, і це війна нових технологій, нового інформаційного підходу, це війна нових приладів. Наприклад, хтось називає цю війну там, дронів. Ну, це теж часткова правда. Тоді, як та війна, можливо, була війна розвідок, папірових карт, мап і таке інше. Але все ж таки, і тоді, і зараз громадяни України зіштовхнулися з таким концентрованим злом, як люблять говорити керівники України. Я, знаєте, їх всьому підтримую. 22 червня вночі знов обстріляли українські міста, знов атакують по Харкову, причому атакують, знаючи, що люди туди повертаються. Ну, як це можна оцінювати, як не прояви справжнього фашизму? Я вже не говорю про те, що відбувається в містах на сході України. Ми повинні пам'ятати героїв, які здобували перемогу в 45-му. Ці люди боролись з фашизмом, боролись з тим самим концентрованим злом. Важкою ціною психологічних втрат, насамперед. Ми же заплющували очі дуже довго,
не питаючи у людей, у багатьох людей, як вони переживали війну до наших часів, я маю на увазі початок 21-го сторіччя, кінець 20-го, дійшли люди, які розказували історії, правдиві історії. Але ми не говорили, майже не говорили про те, що вони переживали одразу після 45-го року. Чи були тоді якісь там психологи, чи були якісь організації, які приводили до тями тих людей? Всім було важко. Не всі могли знайти себе в післявоєнній Україні, в післявоєнному Радянському Союзі, то була ще та країна, ну ви ж знаєте. І ось приходять не на зміну, але приходять нові герої, нові захисники. Можливо, і вони будуть обов'язково ходити по школах. Школу ми повинні відбудувати, у тому числі за рахунок країни-агресора, інакше як. Будуть спілкуватися з дітьми. Але ми не повинні цих людей, які прийдуть, здобудуть нам ще одну важливу перемогу, забувати про них. Як радянська влада забувала про людей, які залишилися повними інвалідами. Пам'ятаєте історію про так звані самовари Другої світової війни? Почитайте. Це страшна історія. Я не говорю про нинішню владу, я говорю про нас, про наше суспільство. Ставлення до сьогоднішніх героїв, до сьогоднішніх людей, які визволяють, які кладуть життя, здоров'я заради того, щоб ми існували, жили далі. Так ось, ми повинні інакше ставитися до них, надати всю необхідну, в тому числі психологічну допомогу, щоб ці люди знайшли себе в тій Україні, яку вони зараз для нас виборюють. Подумайте про це.